На початку 12 століття, внаслідок домовленостей із Золотою Ордою, генуейські купці закріплюються на південному узбережжі. Криму. Основними центрами їхніх володінь стають такі припортові міста, як, наприклад, Кафа, сучасна Феодосія. У південно-західній частині Кримського півострова утворюється князівство Феодоро, столицею якого стало місто Мангуб, та яке перебувало в залежності від Золотої Орди. Основна частина населення сповідувала православ'я. А саме місто Мангуб стало центром православної митрополії, яка підпорядковувалася Константинопольському патріарху. Князівство перебувало у тісному союзі з Візантією, а також в дружніх відносинах з Кримським улусом, згодом Кримським ханством. Основним заняттям населення було землеробство, тваринництво, а також ремесло і торгівля. З падінням Константинополя у 1453 році внаслідок його завоювання турками османами. Останні ж у 1475 році захоплюють південне узбережжя Криму, включно з містом Мангуб. Князівство перетворилося в провінцію Османської імперії. В ході монголо-татарської навали Крим переходить до складу Золотої Орди, на території якого створюється улус з центром у місті Солхаті. Після підпорядкування кримських земель Золотій Орді продовжується активний розвиток міст, ремісництва та торгівлі. Генуеські купці. З дозволу золотоординської адміністрації розпочинають засновувати власні факторії, які стали основними важливими осередками торгівлі. Так, найбільшою факторією на Кримському півострові стало місто Кафа, відомим своїм невільницьким ринком, де татарами продавалися в рабство військовополонені. Початок 15 століття був важким часом міжособних війн на території Золотої Орди. Місцева впливова татарська знать, на чолі з Хаджі Гіреєм, виступає за виокремлення Криму в незалежну державу. Внаслідок чого за його сприянням утворюється нова держава Кримський улус у південно-східній частині Кримського півострова. А вже в 1449 році Хаджі Гірей проголошує себе повноправним володарем Криму і оголошує про незалежність ханства від Золотої Орди. Після смерті Хаджі Гірея розпочинається боротьба за спадщину між його синами, в результаті якої в Криму утверджується Менглі Гірей. 1475 року турецький султан Мехмед ІІ розпочинає захоплення Кримського півострову, здобувши торгові міста включно з князівством Феодоро, тобто все південне узбережжя Криму. Менглі Гірей визнає васальну залежність від османів, будучи змушений брати участь у військових походах турецького султана, який також самостійно призначав та усував підвладних йому ханів. Територія кримського ханату була доволі обширною. Окрім Криму, до його території входили землі від гирла Дніпра до гирла Дону та від річки Кубані до Грузії. Столицею Ханату було спершу місто Кирк Ор, а вже згодом Бахчисарай. Щодо політичного устрою, то він був сформований на зразок Золотоординського, форма правління монархія, на чолі якої стояв хан, який карбував власну монету. Основою знаті були князі беї, які очолювали роди. Та темники воєначальники, що керували військом. Влада хана обмежувалася діяльністю Курултая з'їзду впливових родів у державі, які також входили до державної ради дивану, що вирішувала найважливіші справи у державі. Ще однією впливовою силою в суспільстві були мурзи, привілейовані члени інших родів. Панівною релігією було мусульманство, а очільником мусульманського духовенства був муфтій, який також був представником судової влади. Стосовно господарської діяльності, то провідну роль відігравало скотарство. Землеробство доволі добре було розвинуто у гірській частині Криму, однак не стало провідною галузю господарства. Важливим промислом був видобуток солі. Добре розвивалася реміснича діяльність. Цінним культурним надбанням стала кримськотатарська палацова архітектура. Прикладом чому є ханський палац у Бахчисараї. Населення було особисто вільним, однак сплачувало податки мурзам. Найбільш поширенішою була військова справа у зв'язку з доволі частими військовими діями татар. Здійснюючи грабіжницькі напади на сусідні землі, в першу чергу українські, вони забирали населення та військовополонених у Ясир полон з подальшим продажем на невільницьких ринках в якості рабів. Основними напрямками спустошуючих татарських набігів стали землі Київщини, Поділля та Галичини. Так, у вересні 1482 року Менглі Гірей, за підтримки московського князя Івана III здійснює похід на Київщину, в результаті чого ним пограбовано та спалено місто Київ, спустошено довколишні землі. 1498 року на Галичину вторгаються турки, спустошуючи все навкруги. А в 1500 році татарські загони здійснюють рейд територією Волині, Братславщини, Галичини. Спалюючи та знищуючи міста і села, а населення ж захоплюють у Ясир. Здебільшого полонених продавали у рабство на невільницьких ринках. Так, з хлопців виховували яничарів, які становили піхоту в султанському війську. Дівчата та жінки потрапляли в основному до гаремів або ж працювали прислугою. Чоловіків відправляли на каторгу в якості гребців на турецьких кораблях, галерах. Військові набіги здійснювалися неодноразово на українські землі. Знищувалося та захоплювалося в полон населення, руйнувалися та спустошувалися міста і села, піддавалися грабунку культурні та релігійні пам'ятки. Все це призводило до важких соціально-економічних та культурних наслідків на території України. На цьому наша лекція завершується. А вже незабаром ми поговоримо про культуру та соціально-економічний розвиток українських земель у другій половині 14-15 століть. До зустрічі!